Ваучер на підвищення кваліфікації можна отримати в миколаївських центрах зайнятості. Представники влади та комунальники перевірили один з під'їздів, в якому нещодавно сталася пожежа. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На Миколаївщині в центрах зайнятості розпочалась цьогорічна кампанія з видачі ваучерів на підвищення кваліфікації. Наталя Вдовенко – 47-річна мати двох дітей. Жінка подає документи на ваучер, щоб безкоштовно опанувати нові навички. Курси не у просторіччі веб-дизайн, тобто інженер програмного забезпечення. В принципі, цікава тема. Діти дорослі і не хочеться від них відставати. Хочеться з ними бути трошки на одній хвилі, як говориться. І цікаво взагалі. І можливості якісь для мене, може бути для роботи десь. Ваучери надаються особам старше 45 років для того, щоб вони могли підтримати свою конкурентоспроможність на ринку праці. При цьому є обов'язкова умова для осіб старше 45 років – це страховий стаж не менше 15 років. Особи звертаються в центр зайнятості без проблем, ми їх приймаємо, вони подають заяву на отримання ваучера за переліком професій і вже далі йде процес видачі ваучера. Це займає дня 2-3. Ще мають право отримати ваучер особи, які приймали участь в антитерористичній операції. Значить, тут немає ніяких вікових обмежень, немає обмежень по страховому стажу. Миколаївці можуть пройти курси вартістю до 20 тисяч гривень. Саме таку суму покриває ваучер. Навчання доступне в 75 навчальних закладах області різних рівнів акредитації – вищих та професійно-технічних. Перелік напрямків складається з 53 найменувань. Отримані навички веб-дизайнера на практиці вже використовує військовий психолог Лілія Вороніна. Надавали знання, як працювати у фотошопі, тобто як писати, складати сайти, як відкривати інтернет-магазини. І на даний час, тобто, ну, інтернет-магазини я з цим, наприклад, не працюю, да, а от написання сайту я можу, використовуючи знання, які я отримала на цих курсах, тобто розрахувати такі тести, які автоматизовані. Тобто, ну, це мені приносить тільки користь. Терапевтичний сеанс із позбавлення відчуття гніву проводить психолог Лариса Клопова. Попробуйте зробити кілька глибоких вдохів. Вот один глубокий вдох и хороший такой медленный выдох, но наполнять не грудную клетку, а наполнять вот именно живот. Mm-hmm. Давайте попробуем так. Наступного місяця жінка планує вивчати фізичну реабілітацію. Уже понад 20 років я працювала у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Організовувала багато тренінгів, спрямованих на допомогу батькам, які беруть на виховання дітей-сиріт. Можливість підтримати такі родини – перш за все те, що мене підштовхнуло піти на ці курси. Додаткові знання, додаткова можливість допомоги таким сім'ям. Ну і окрім того, це знання, які можуть допомогти взагалі усім людям впоратись з багатьма важкими ситуаціями. Існують і випадки, в яких ваучер на підвищення кваліфікації не надається. Це в нас особи, які мають статус безробітного, тобто перебувають у нас на обліку в центрі зайнятості, ми їм ваучери не надаємо. Особи, які не мають професійно-технічної освіти, в них лише повна середня освіта. І особи, які протягом останніх 3 років навчалися вже десь в якомусь навчальному закладі за кошти Державної служби зайнятості. Ваучери на підвищення кваліфікації видають одноразово. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Представники міської влади та комунальних підприємств подивились, в якому стані під'їзд будинку 5Б на вулиці Олега Ольжича, в якому 17 лютого сталася пожежа. Відучора в 36 квартирах під'їзду відключено світло. До комісії увійшли представники балансоутримувача будинку КП «ЖЕК «Океан», департаменту житлово-комунального господарства, адміністрації Корабельного району та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тут знаходиться телефон, ну телефону зараз мало, тут знаходиться інтернет, тут знаходиться домофон і все, все це тут. Це не силова, ну це теж треба. Зараз все міняється. Видно, що краска вся отошла, і напряження тут було вище, ніж напряження на нижньому.
Комісію склали, аби допомогти якнайшвидше повернути електрику мешканцям. Спеціалісти поки працюють. Представники ГЖЕП «Океан» вже приступили. Фахівці поки працюють. Представники ГЖЕП «Океан» приступили до роботи. Опалення підключено. Далі департамент ЖКГ, як мені сказали, буде вирішувати питання про відновлення міжповерхових вікон і, звісно, ремонт в цьому під'їзді. Терміни виконання ще не готовий вам сказати. Це буде залежати від рішень комісії та виділень коштів. Директор керуючої компанії комунального підприємства «Океан» Юрій Дзюба каже, роблять все можливе, щоб швидше повернути світло. Наша щитова, допустимо, ціла. Наша щитова ціла, тому або було подано високу напругу, або хтось із споживачів включив щось дуже потужне. Готуємося, завтра приступимо до відновлення. Сьогодні все повидаляли своїми силами. З обленерго ми узгодили питання. Завтра їх представник буде. І почнемо. У когось може завтра буде. Намагатимемось завтра і ліфт включити. Мешканці під'їзду кажуть, почули гучний звук, потім пожежа. У мене не було нічого включено, ні чайника, ні телевізора, нічого. І тут, як воно щось загуділо, я ще підозріло подивилася, і у мене ж нічого не включено. І тут воно як стрільнуло. Мешканці під'їзду раніше помічали перепади електроенергії. Многі почали жалуватися, ну, у кого? От у мене, наприклад, є, стоїть прямо в квартирі, в розетку вставляється, будемо говорити, вольтметр. Значить, напряження в сеті, будемо говорити, в робоче время, воно достигало до 240, а в ночной 250, или даже было 255 вольт. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, а я передаю слово у студію «Нового дня».